до всіх позитивних речей з префіксом «най» Вінниця, на нашу думку, може додати ще й найгарніші відеосюжети про своє місто. Місто, що 6 років поспіль очолює рейтинг високої якості життя серед українських міст. Відбулося це не само по собі, а в результаті започаткування командою Володимира Гройсмана за підтримки діючого мера і пересічних вінничан проекту «Вінниця 2.0». Але зараз є абсолютно нові виклики, нові завдання. І саме нова стратегія – це Вінниччина 3.0. Це стратегія до 2030 року, яка охоплює громади, міста, відповідно, усю Вінницьку область. Це буде настільний план для кожного, хто є у владі, для кожної громади, для того, щоб досягти успіху. І ще один важливий момент. Я би дуже хотів, щоб такі стратегії з'явились у кожній області нашої держави, України, кожній громаді. Бо децентралізація створила надзвичайно великі можливості. І я про це говорю як людина, яка має безпосереднє відношення до започаткування децентралізації в країні і її реалізації. Тому мені дуже б хотілося, щоб в кожній громаді люди відчували себе захищеними, заможними і в безпеці. І це завдання сьогодні і місцевої влади. Тому давайте всі разом не гаяти час, а працювати над тим, щоб людям жилось краще. Нещодавно мер Вінниці Сергій Моргунов заявив, що Вінниця залишається найкомфортнішим містом в Україні, де городяни почуваються безпечно. А згідно останнього опитування, майже половина вінничан схвалює роботу поліції. Це він сказав 3 липня 2020-го під час урочистостей з дня святкування 5-ї річниці Нацполіції України. Незважаючи на такі високі оцінки, вінницькі правоохоронці з 1 червня 2020-го були підсилені командою з 7 одеських копів на чолі з досвідченим офіцером з 18-річним стажем роботи в органах полковником Іваном Міщенком, який до цього займав посаду заступника начальника поліції в Одеській області. Коли вас призначили, ви сказали, що в принципі, ходити пішки, у вас немає охорони. Чи це ваш стиль якби життя і роботи, чи вінницький криміналітет, скажімо, не такий махровий, як в Одесі? В Одесі я теж ходив без охорони і дуже часто хожу пішком, і ввечері можна мене помітити, що я виходжу і йду. Якщо буде начальник поліції ходити з охороною, що тоді скажуть прості громадяни? Як вони тоді будуть почувати себе в безпеці? Нового очільника представив голова Нацполіції України Ігор Клименко, який очікує від пана Іщенка і його команди високого рівня як у боротьбі зі злочинністю, так і в охороні публічного порядку, особливо в період передвиборчої кампанії, де поліція має діяти виключно в межах закону відповідно до своїх повноважень. Можливо, саме для виправдання високих сподівань начальства новий очільник Вінницької області Іван Іщенко не лише особисто прийняв участь у затриманні правопорушників, але й визвався навіть коментувати цю подію. Зараз в центрі міста спецпідрозділом КОРД ГУНП Вінницької області були затримані двоє правопорушників, які вночі сьогодні вчинили хуліганські дії в одному з розважальних закладів міста Вінниці. Вони погрожували відвідувачам зброєю, трощили меблі та здійснили супротив поліцейським. Наразі зловмисники затримані в процесуальному порядку. Їхні дії кваліфікуються за статтею 296 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Але для чого стріляти з громад по гробцям? Що за безпреділ? Що ви нарушаєте закон? Я тобі покажу. Лицо вниз. Тобто навіщо начальнику такого високого рангу приймати участь у скандальному шоу по затриманню мілких хуліганів бійцями КОРДу? Та ще й визватися трактувати вчорашні події сумнівним, м'яко кажучи, ступенем достовірності. Але все по порядку. Що відбувалося насправді, почали з'ясовувати наші журналісти Сергій Новіков і Володимир Стріла. На початку запам'ятаємо, що скандальне затримання бійцями КОРДа відбувалося 17 серпня на другий день після інциденту в ресторані «Європа», до того ж далеко від його локації. І що цікаво, в двох місцях одразу – тут, серед біла дня на трасі бургерного кафе «Між булок», а паралельно ще й в лікарні. Буквально за 10 хвилин до початку хірургічної операції бійці КОРДу схопили бізнесмена Руслана Кушніренко і доставили у відділок навіть раніше, ніж бізнесмена Самбела Манукяна з кафе «Між булок».
Що за безпреділ? Що ви нарушаєте закон? Про що високопоставлений коментатор Іван Іщенко чомусь промовчав і вдався до фабрикації. Видав одного з двох незаконно затриманих в кафе громадян, ось він лежить на задньому плані, за іншого. Ось на цьому відео кордовці ведуть Руслана Кушніренко нібито з кафе «Між булок». Він в тапках, треніках, шкультигає, бо дуже болить нога, яку збирався щойно оперувати. На сам кінець у Раді Іван Іщенко, очільник і коментатор в одній особі, відрепортував. У Вінниці затримано двох кримінальних авторитетів. Думаємо, що Володимир Гройсман з мером Моргуновим або дурять українське суспільство про захищеність і безпеку вінничан, або те, що відбулося, суто одеські манси часів біглого президента. І виглядають вони досить непристойно, як для людини в модних західних окулярах. Що за страшний інцидент відбувся 16 серпня цього року в ресторані «Європа» у центральному міському парку, на тему якого так яскраво фантазував новоспечений вінницький очільник. Приводом для конфлікту в ресторані «Європа» стала розвага оцих діток. Пані Ірина Кушніренко розповіла журналістам, що разом з чоловіком Русланом, двома дітьми, рідним братом і його сім'єю відпочивали після вечері на літній терасі, а діти тим часом бавилися, бігаючи по-порожньому через коронавірус ресторану. Незабаром Ірина з своячкою приєдналася до дітей в залі караоке, де зняли оце відео, і поцікавилися у вокалістки, чи не заважають їй діти своїми розвагами. Відповідь вокалістки була сприйнята за образу. Щось спровокувало подальший конфлікт. Слухаймо Ірину. Вона відповіла на це, що здесь, щоб знаходитися, потрібно заплатити за вход. Здесь вход у нас платний. Після чого я їй говорю, що мені заплатити тобі за вход, що мої діти здесь танцюють. Вона розсердилась, пішла на бар, сказала, пожаловалась адміністраторше, що я їй такою задала вопрос. Сам конфлікт, в принципі, я не бачила. Занималась своей работой. Что могу сказать, что это был конфликт вот между людьми. То есть наш охранник там не участвовал. У нас в данный момент вообще нет охраны, мы только подключены к кнопке ДСО. Администраторша, это жена охранника этого кафе, вызвонила своему мужу, сказала, что ей нагрубили. Или, я не знаю, какие там нюансы, уже не знаю. Скажите, из-за чего вы между двумя человеками, из-за чего выник конфликт? Честно говоря, не могу ответить на этот вопрос, потому что даже сама точно не знаю на него ответ. Хотели пройти на караоке, караоке как бы закрыто в связи с карантинным режимом. И после этого произошла какая-то недопонятка, я так и не понял всей сути. Получается, моя жена, как бы, она здесь работает администратором, просто сказала, что на данный момент нельзя там заходить туда. Мы сидим дальше за столом с детьми, все кушаем. Непонятно, откуда берется охранник с пистолетом в руках, который прибегает к нам, уже начал в ходе действий орать разные маты. Перезаряжает перед детьми, перед нами. У него возле колена стоял мой племянник двухлетний. Он начинает заряжать пистолет и кричать: «Иди сюда, кто там что говорил, какие замечания», и с кучей матов. Уже все спохватились, пока его заставили уже хотя бы спрятать в сумку пистолет. Но я думаю, кто бы по-другому поступил, или мама, или отец, когда при его детях достают пистолет, заряжают и тому подобное. Говорят разные гадости, там, начал кричать к моему мужу: «Я тебя на колени поставлю, твою жену там буду». Произошел небольшой конфликт. Произошел небольшой конфликт с Русланом. Ну, у нас с ним давние отношения. Мы еще раньше были знакомы, потом это переросло чуть в вражду, потому что там из-за одного друга мы поссорились. И, в принципе, так и каждый раз, когда мы встречаемся, появляется небольшой конфликт. Ну, в принципе, он решается нормально. И после того мы с ним вот встретились тут, и произошла небольшая словесная перепалка. Потолкались чуть-чуть, ну, пообзывали друг друга, но это, в принципе, ничего такого нет. Ну, ДСО викликано было, так? Да. И ДСО вырешило это питание
с клиентами вашего завода? Ну вот они общались с клиентами, то есть свою работу они в принципе плюс-минус сделали, да, то есть они общались с клиентами, мы во всяком случае мы с ними не входили в эту словесную перепалку, то есть с ними общалась ДСО, то есть в принципе то, что я от них хотела. Нам відомо, що ДСО викликали ще патрульну поліцію на підмогу. Это уже, в принципе, их инициатива. То есть, так как они себе решили, что им будет правильно, они себе так поступили. А вам відомо, що за зброя була? Це вогнепальна зброя була, травматична? Так як я не розбираюсь, ну, думаю, не розбираюсь, ну, чесно. Дії поліції які були? Та я могу сказать, что майже ніяких дій поліції не було. От вони себе ходили, потім почали визивати підмогу, тут з'їхалось 11 патрульних машин. Здесь вокруг, по кругу ресторану стільки людей було, стільки поліції, їх навіть вже не пускали, закрили Європу на замок і нікого не пускали, просто всі люди наблюдали. Ну і ще зайшла поліція. Начались, моего мужа скрутили наручниками. У моего мужа на следующий день была запланирована операция, так как повреждены связки на ноге. И его положили на пол, а ногу вывернули. Ну, никто же не мог знать, что это именно эта нога, что у него болит. Он начал кричать, что выровняйте мне ногу, потому что не могу ею управлять. И я подбежала, начала их забирать руками, отталкивать от них, чтобы хотя бы, чтобы они его приподняли. И один из полицейских меня полностью, мне забрызгал лицо, голову, глаза баллончиком, который я не могла даже ничего видеть, не могла даже найти своих детей. Мы спілкувалися з свідками цих подій, і свідки вказували, що в охоронця була зброя. Бачили ви цю? Дивіться, зброю? Ми коли прибули на місце, я так розумію, перше взагалі прибула Державна служба охорони з даного приводу. Ми вже почувши у радіоефірі дійсно, що потрібна допомога, нам вчергове про це повідомив. Ми приїхали на допомогу. Якщо не помиляюсь, один з моїх колег провів поверхневий огляд. Тобто, якщо б дійсно була зброя, то ну, її було б точно виявлено. Як такого, ну, зброї в нього не було, тобто і... Они держали моего мужа, потому что он орал к нему, что спрячь пистолет, спрячь оружие, так как здесь находятся дети и наши жены. Они просто держали мужа, що, а тот бігав по кругу, вот так, по Європі. Оскільки було дуже багато відвідувачів, цей конфлікт переростав таку масовість, почав набувати масовості. Було викликано ще приблизно десь 3-4 екіпажі закликів, ДСО, ще хто залишився, і патрульна поліція. Тобто там було достатня кількість екіпажів, але цей конфлікт, по суті, був вирішений на місці. Тобто, коли ми розборонили відвідувачів і охоронця, по суті, потім ж буквально, думаю, з 10-15 пройшло під час з'ясування всіх обставин, не розійшлись, тобто що ніхто ні до кого не має претензій, нічого. Тобто ви роз'їхались без затримання? Да, по факту ми та скрутили людину, ну як скрутили, ми його поклали на підлогу, акуратно повідомили, що для того, ви ведете себе агресивно, поводите стосовно поліцейських та інших відвідувачів, ми вас заспокоїв. Він заспокоївся. По суті, кажучи, конфлікту такого не сталося. Ми як екіпаж патрульної поліції спитали, чи ДСОшникам саме екіпажу ДСО потрібна допомога. Вони сказали, що не потрібна. Тобто, як такого сенсу нашого перебування там більше немає. Ми з їх виїхали на місце події та повернулися на всі квадрати патрулювання. Я его пытался столкнуть, он меня, ну, то бишь, в принципе, до драки не доходил. И, в принципе, после того, ну, сколько я помню, потом мы с Русланом встретились вот тут вот, и, ну, пожали друг другу руки, и, в принципе, все закончилось, мы разошлись, они себе семьей пошли, и, в принципе, я тоже себе женой дальше занимался своими делами. Вышли мы через черный вход, этому же помогал нам же и охранник, и весь персонал. Мы вышли все, сели, все нас отпустили, вышли с ресторана и уехали домой. Как решился этот конфликт? В нашем случае мирно. Дальше я не знаю. Тобто працівники поліції, Державна служба охорони врегулювали цей конфлікт. Ні в кого претензій і в закладу до відвідувачів, і в поліції до ваших відвідувачів не було, їх просто все вирішили мирно і всі роз'їхались, так? Ну, є якісь моменти
это у полиции или у гостей нашего заведения, я не могу узнать. У нас претензий нет. Нам відомо, що сторони конфлікту, охоронець і цей відвідувач закладу, вони давні знайомі, там між ними виник конфлікт. Але саме відвідувачу інкримінують 345 статтю Кримінального кодексу, це напад і погроза поліцейського. І от ви стверджуєте, що це був випадковий удар. Як ви вважаєте, чи був на вас напад, погрози? Дивіться. Є у вас претензії? Якщо не писала жодна сторона, не писала заяву? Я вас розумію, ваше питання. Дивіться, в мене як поліцейського претензій немає. У мене в моїй роботі буває таке часто, що мені може прилетіти випадковий удар. Реально там було видно і по траєкторії. Там людина, да, оцей відвідувач, він значно більше за мене. І фізично, і зростом, тобто ну, сильніша особа за мене. Ну, там було чітко видно, там реально, це реально факт. Якби це був цілеспрямований? Якщо це був цілеспрямований удар, я думаю, якщо він попав, то я, ну, я думаю, можливо, навіть втратив свідомість. Але як такого не сталося, на щастя, і в принципі, ну, не було в нього такого, якби. В нього реально був реально чітко видно якусь ненависть саме до охоронця. Тобто в нього був ярий такий сильний конфлікт саме з охоронцем. Тобто, якби до поліції він особисто нічого не мав. Тобто в кінці була дійсно була навіть третя особа, яка намагалась розборонити всі ці сторони конфлікту і врегулювати, оскільки. Хто ця особа? Представився він мені як Сандар. Прізвище його я не знаю, скільки в той момент я дійсно, це було після того, як випадково він мене попав в голову, почали його затримувати. Тобто, але ця людина, ну, яка називалася Сандалом, вона намагалась врегулювати навпаки даний конфлікт, тобто заспокоїти і неодноразово казала, якщо я не помиляюся, я відео навіть на бодікамері, там чітко видно, як він каже, що вибачте на російській, ми розберемося самі, все нормально, ваші помочі ні. Mm-hmm. Тобто, дійсно так, як воно було. Тобто, а вже потім всі ці події, що сталися, ну, мені особисто не зрозуміло. Що за безпреділ? Що ви нарушаєте закон? Я тобі покажу. Лицом вниз. Охрани кричать, типа, що ви його б'єте, це саме тобто прийшов. Міліціонер знає ім'я Самвер, тому що хазяїн Європи теж Самвер. І задають мені вопрос. Ви Самвер? Говорю, да. Ну от стосовно виклику від чергового, вами були написані якісь рапорти? І що ми написали так? Рапорти стосовно даної події приблизно за годину. Тобто приїхали, описали всю подію. Було дійсно вказано, що мною в рапорті, що дійсно там був випадковий удар, да, там, але тілесних пошкоджень не отримав і претензій як таковий до особи немає. Тобто, ну, по суті, ну, нічого такого якби і не мало бути, але маємо те, що маємо на даний момент. Вам відомо, що ваш знайомий Руслан зараз знаходиться під слідством і йому обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою? Я, честно говоря, по поводу этого в шоке и не понимаю, из-за чего это так произошло. В принципе, ничего такого не было. И я не понимаю, зачем вот этот весь цирк, в принципе. Угу. Ви, я так зрозумів, не писали ніяких заяв стосовно цього конфлікту, так? Зачем? А не примушували вас, можливо, правоохоронні органи, працівники писати? Ну, було, так, було. Просили написати. Просили написать, как было, что была драка, все остальное. Но драки не было. Как самой драки, ее не было. Угу. А як працівники поліції намагались, ну, як вони намагались примусити вас написати? Звонили, просили, подходили сюда не раз, доставали мою жену иногда. Ну, в принципе, это, я так понимаю, что у них это стандарт.
Угу. Тобі ж, ну, їм как би надо там закривати діла, все остальное, я все понимаю прекрасно, но тоже не надо превышать свої служебні обов'язки. Ну, так а які закривати діла? Нема заяви, немає справи. Конечно, я тоже не понимаю и очень честно говоря, что Руслану, что его семье соболезную, не могу понять из-за чего. Его просто-напросто держать сейчас під вартою, если он должен находиться с детьми и с женой. Як на вашу думку, банальна сварка в ресторані там з персоналом, чому саме такі інкримінують такі тяжкі злочини вашому чоловіку? З чим це пов'язано? Ну, всі ми знаємо, що у нас в октябрі місяці вибори, і мій муж збирався участвувати в цих виборах іти. І я думаю, що це прямий політичний заказ. Тобто у вашого чоловіка були шанси перемогти? На... Ну, как би да. Вам відомо, кому вигідно усунути вашого чоловіка з виборчих перегонів? Я думаю, що ті, хто хочуть підмяти власть під себе, використовують свої адміністративні ресурси. Це так, как би, наші всі верха поліції. Не знаю, как зовут Ищенко, который присутствовал на принимал сам же. Он был на принятии у Самвела, это было в центре возле башни. А его, если я не ошибаюсь, я не помню, но кто-то тоже из начальства был с Кордом вместе принимали Руслана. Что на данный час с вашим человеком? На данный момент он находится в тюрьме и сделали ему операцию. Очень сложная была операция, и которая длилась 3 часа. Сейчас реабілітаційний вже момент. Наразі пан Кушніренко перебуває під охороною в лікарні. Наші журналісти передали клопотання до суду про дозвіл на інтерв'ю з ним. Реально, як такових підстав тримати під вартою даних осіб, ну, це виключно моя суб'єктивна думка, я не бачу. Там не було такого чогось, дійсно, за що їх треба було, вибачте, в центрі міста, посеред білого дня затримувати і з кордом, і доставляти до райвідділку. Тобто, я думаю, ну, там люди, я розумію, що це за люди, так, але вони при цьому, при своєму характері, вони виховані. І, в принципі, спілкуватись з ними можна. І вони з ними дійсно, навіть коли був конфлікт, в одному з мітей, я говорив саме з Сабелом, він адекватна, спокійна людина. Він, ну, як таких якихось ненависті до поліції, чи ще до когось, він не має. Він хотів вирішити. Так само, я думаю, в принципі, якби застосування підстав для застосування корду, я теж не бачу, скільки, я думаю, люди би нормально би поговорили, можна було б спокійно поїхати без цих шоу, я не знаю, це просто шоу. Я не знаю, як можливо, це по-іншому. Можливо, для початку потрібно повістку викликати. Якщо вже було кримінальне провадження, слідчий міг повісткою викликати. Він мав повідомити, так, звичайно. Про відкриття кримінального провадження, потім прислати повістку, щоб особа з'явилась, так. Але цього я не знаю, чому так не зробили слідчі. Я не знаю, хто там слідчий і так далі, але по факту він мав займатися цим і, ну, я би... Використовувати спецпризначенців, щоб в центрі міста затримати 2 осіб, ну, якось це вже трошки перебор. Дякую вам, що погодились надати нам коментар. Моя особиста думка, саме такі поліцейські повинні бути відкриті для людей, тоді повернеться довіра людей до поліції. І я думаю, і ми, і ви цього хочете. Да, дійсно цього хотіли. Будь ласка, дякую вам. Наші журналісти зв'язалися з керівником прес-служби обласного управління поліції і повідомили про таке. Анна Андріївна, послухайте, ми працюємо у вашому місці вже 3-й день. Ми поспілкувалися з багатьма людьми. Люди вважають, що поліція і прокуратура виконує політичне замовлення. Це думка населення, вони це озвучують на камери. І це навіть ми записували поліцейського одного, це його також така думка. Він не розуміє, чому так відбувається.
І чому затримали цих людей? Журналісти отримали згоду на зустріч з одним з вищих посадовців управління 14 вересня 2020 року і надіслали електронною поштою свої запитання для інтерв'ю про гучне затримання громадян, названих поліцією кримінальними авторитетами – Самвела Манукяна і Руслана Кушніренка. Останній громадянин збирається балотуватися в місцеві депутати і є прибічником політичних рухів української стратегії Гройсмана та Європейської солідарності. Як удалося з'ясувати, пан Кушніренко з великою ймовірністю може бути обраним на місцевих виборах, що створює загрозливу конкуренцію сьогоднішній владі. 14 вересня автомобіль «Рено», в якому їхали наші журналісти, зокрема для висвітлення судового засідання про апеляційну скаргу щодо запобіжного заходу Самвела Манукяна в Вінницькому апеляційному суді, був зупинений патрульною поліцією на в'їзді в місто. Авто безпідставно протримали на дорозі з 14.00 до 18.30. Таким чином, журналісти не змогли виконати своє редакційне завдання в повному обсязі. Є підстави вважати, що підлеглі Івана Іщенка отримали пряме завдання не допустити журналістів до міста і до керівництва управління поліції Вінницької області. Отже, не прощаємося. Далі буде.